навіть не сподівався, що так на нас зустрінуть, в принципі, і так на нас поведуться. Ми не визнаємо своєї вини, і ми не вважаємо себе винними в цій ситуації. Хай вважають в цій ситуації, хто винними ті, хто нас розвалив і поставив цю ситуацію проти. І залишивши нас без підтримки, без цього належного, що має бути. Тому ми звертаємося до громади і сказати, що ми вас підтримували там, захищали, в принципі. І от просто підтримати нас в цій ситуації. Нам, звичайно, дуже важко просити, тому що ми не звикли так просити громади, просити людей. Це, в принципі, така ситуація, що не, просто незручно. А ми в такій ситуації, що просто зі зброєю воювати ж не підеш чиновниками з тим, що відбувається. Зараз є шанс, все ж таки, такий процесуальний момент, коли тільки розпочинається, вже фактично в новому розгляді справа, є можливість Генеральної прокуратури відмовитися від підтримки обвинувачення, і ми це вимагаємо. Ми все ж таки вимагаємо від Ігоря Луценка виконати свою обіцянку. Ми розуміємо, що ця фігура, яка займає цю посаду, все ж таки є ключовою. Без усунення її це питання ми не зможемо здвинути з місця. Тому волонтерами, адвокатами, які захищають бійців і роблять все для того різними методами, щоб цей Гордієв вузол розрубати, наша ініціатива – це звернутися до депутатів всіх рад сільських, селищних, обласних, міських, зі зверненням звернутися до прокурора Луценка, щоб він звільнив генерального прокурора Матіоса.